Володимиру Григоровичу 64 роки. Він голова фермерського господарства. Крокуючи рідним селом, чоловік ледь стримує сльози, адже його зустрічають як національного героя оплесками. Селяни не вірять очам, адже 17 серпня їх приголомшили новиною. Володимира Григоровича викрали і вбили. Дякую всім, що не забули, не похоронили. Світлини, на яких пан Володимир лежить із простріленою головою, це лише імітація злочину. Історія почалася ще в червні, коли до поліції прийшов військовослужбовець Збройних сил України і повідомив, що йому замовили вбивство людини. Коли дізнався, що полюють саме на нього, Володимир Григорович став частиною багатоходової операції правоохоронців. Підписав документи, що я нікому не можу нічого сказати. Ні рідним, ні близьким, нікому. Оце було найбільше таке переживання в мене. Важко було переносити ці 16 днів без зв'язку. Ну, ти буцімто мертвий, ти не спілкуєшся із світом, ти один. Хто ж так зажадав убити фермера? Замовником виявився колишній компаньйон Володимира Григоровича, а нині конкурент по бізнесу. Перемовини чоловіка з кілером тривали кілька місяців. Коли я зроблю, я вечором тебе позвоню, скажу, що треба купити воду. Ти говориш, да, змогу. Все, значить, все нормально, ти повертаєшся. Тобі його фотографувати? Ні, ну треба. За фізичне усунення конкурента замовник заплатив 35 тисяч доларів. При спробі виїхати за кордон чоловіка упіймали. Для забезпечення собі алібі замовник вирішив покинути територію області. І лише після цього надав команду на виконання вбивства виконавцю. Співробітниками поліції спільно з потерпілим було інсценовано його викрадення та вбивство, про що виконавець згодом повідомив замовника за допомогою заздалегідь обумовлених ключових фраз. Нині 56-річний бізнесмен у СІЗО. Йому інкримінують підготовку замовного вбивства. За цей злочин чоловікові загрожує щонайменше 10 років тюрми. Був затриманий на території Івано-Франківської області при підготовці до виїзду до Сполучених Штатів Америки. Артур Терещенко, Олександр Самсонов. Новини 9 каналу.